Близько опівдня на прохідній вугільної компанії «Краснолиманська» почали збиратися працівники підприємства на мирну акцію з вимогою виплатити їм зароблене за останні півроку. Роботою і гордим мастером, і грозом. Яка різниця? Чому я маю терпіти таке унижательство? Мене унижають як чоловіка, розумієте? Я не отримую гроші з ноября. Хочу своїх грошей, мені більше чужого не треба. Як саме ви хочете її домогтися? Як? Я відпрацював, мені обов'язан директор повернути мої гроші, зароблені. Я ж не требую там його денег, я свої требую. Поки колектива не буде єдиного, так воно і буде продовжатися. Поки буде ходити частина на роботу і рубати уголь, то так воно і буде продовжатися. По обіді кількість мітингувальників збільшилася до 200. За тим, аби акція мала дійсно мирний характер, слідкували троє правоохоронців. Ми приїхали стежити за громадським порядком. Тобто акція санкціонована, да? Про вас про неї попереджали? Повідомив міськвиконком. Люди намагалися потрапити на територію підприємства, але проходи через турнікет перекрила охорона. Пройти дозволяли лише тим, чиї прізвища були у списках, що подали начальники дільниць. Шахта на карантині. А як цей список укладається? Дежурні йдуть, то дежурять по графіку. На територію шахти ми не зайдемо? Ні. Дзвоніть на участок. Такого оцінка не є. Ви знаєте, що це не пропланировано. Прориватись на територію шахти гірники не стали, натомість ініціювали збір підписів під зверненням до очільника області та профільного міністерства з вимогою звільнення керівництва вугільного підприємства. Потому что они не справились со своими обязанностями. Сегодняшняя акция – это акция недоверия нынешнему руководству. То есть вы знаете о положении, вы знаете о состоянии семей, поэтому в поездке к губернатору, значит, его замы озвучили идею о снятии этих директоров. Шахтеры активно это поддерживают, хотят избавиться от этих людей, вот, чтобы какое-то светлое будущее на предприятии все-таки наступило. Люди активно залишали свої автографи під зверненнями про відсторонення з посад діючого директора Сергія Пидика та виконуючого його обов'язки Володимира Коваленко. Полгода зарплату не платять вже. Як йому можна вірити? Посмотримо, ми вже б'ємося вже полгода. Скільки можна чекати? Будемо пробувати. Яке довір'я? Яке довір'я, якщо ми не отримуємо зарплату? За що нам жити? І вони постійно обіцяють, і так же все. 100-200 гривень нам нічого не дасть. За півгодини усі підписи були зібрані, і гірники визначились із планом подальших дій. Якщо на четвер, значить на 6 годин утра ми збираємося тут. На роботу не виходимо, не робимо нічого. Тож, чергова акція відбудеться вже цього четверга, 11 червня о 6 ранку. Мітингувальники планують зупинити на копальні видобуток вугілля.